Триває розслідування вбивства екс-депутата російської Держдуми Дениса Вороненкова. Його застрелили вчора в центрі Києва. Кілер, якого встиг поранити охоронець Вороненкова, помер в лікарні. Убивця – 29-річний громадянин України. При ньому знайшли посвідчення учасника бойових дій. Втім, правоохоронці заявили, документи ще перевірятимуть. Мовляв, дуже дивно, що кілер взяв їх з собою на злочин. Це відео зняли в перші хвилини після вбивства екс-депутата російської Держдуми Дениса Вороненкова. Кілер розстріляв його практично впритул. Потім поранив у живіт охоронця. Відстрілюючись, той влучив у нападника. Поліцейські забрали охоронця, залишивши місце злочину і докази. За словами очевидців, Вороненков разом з охоронцем вийшли з готелю «Прем'єр Палас». На розі будівлі невідомий відкрив по них вогонь. Пролунали 7 пострілів. За версією ГПУ, вбивця приїхав на машині марки «Део». Поліцейські оточують місце стрілянини. За кілька годин на місце вбивства приїхала і дружина Вороненкова Марія Максакова. Пізніше на місце злочину у супроводі військового прокурора Анатолія Матіоса приїжджає Юрій Луценко. Проходить в готель, де на них вже чекає Максакова і голова СБУ Василь Грицак. Через півгодини усі виходять з будівлі та сідають в автомобіль. Але вже за кілька метрів машина зупиняється. Максакова в супроводі керівника спецслужби йде до тіла на упізнання. Відразу після стрілянини в інтернеті з'явилася інформація, що нібито в центрі столиці провели спецоперацію. Голова СБУ це спростував. Я можу сказати лише те, що в мене немає даних, що це була якась спецоперація. Попередні дані, які є у мене, в крайньому разі Служба безпеки такої спецоперації не проводила. Денис Вороненков помер на місці, отримавши одну кулю в шию, дві в обличчя та одну в живіт. На місці вбивства вилучили близько 20 гільз і пістолет ТТ. На думку поліцейських, вбивство має замовний характер. Мотиви перші я не можу сказати, але враховуючи діяльність потерпілого і його особистість, перша версія – це заказне вбивство, пов'язане з його діяльністю, з його політичною, можливо, позицією. Політичний мотив не виключає Луценко. За його словами, Вороненков був ключовим свідком у справі Януковича про держзраду. Він вже давав важливі свідчення і днями мав свідчити в суді. Більш того, генпрокурор заявив, Вороненков перебував під держохороною. На цей момент ми маємо дві версії. Для того, щоб їх пояснити, треба пояснити, хто був такий депутат Вороненков. Депутат Вороненков працював у Федеральній службі протидії наркотикам та контрабанді Російської Федерації. У нього було воєнське звання, спеціальне звання полковник. Він був дуже відомий за гучною справою «Три кити», російською «Три кита», яку розслідував його підрозділ. Версіями є як версія вбивства свідка справи Януковича, так і версія вбивства справи контрабанди ФСБ Російської Федерації під прикриттям президента Російської Федерації. Також у справі Януковича як свідок проходить ще один депутат Російської Думи Ілля Пономарьов. У опозиціонерів була запланована зустріч в готелі. Вороненков прийшов на 5 хвилин раніше. На думку Пономарьова, його смерть була вигідна спецслужбам Кремля. Збирався працювати над розслідуванням ось цих корупційних діл, які проходили в Росії. Хотів зробити такий негосударственный центр расследований для того, чтобы расследовать вот это самое отмывание денег, которые велись российскими правоохранителями. Ну вот ему не дали это сделать, поэтому, собственно, и моя основная версия. Самого Пономарьова и Марию Максакову має намір взяти під охорону СБУ. Що ж до кілера, то вбивця політика дістав наскрізне поранення в голову і пізніше помер в лікарні, так і не опритомнівши. Ольга Клюєва, Олександр Васильченко, Олег Решетняк, Олексій Шматов. Новини, телеканал «Інтер».